вам результати сьогоднішніх наших малювань. Ось так виникла у нас спонтанна ідея, що можна так розмалювати стіну. І тепер гляньте, що в нас вийшло. Художник ось іде, маленький. Тут його теж ручок багато. Яка краса, я думаю, особливо наші друзі із Умані точно зацінять. Ось це ми просто виливали. Так, а ми завершуємо наш ремонт. О, Дениса, кажу, що ти малюєш. Я малював коронавірус. Ти намалював? Клас. Коронавірус. Де? Оце коронавірус. А, це коронавірус. Вони дружать. І я всіх так обдурю. Сирена. Сирена. Голови. А тут що? О, тут ваші руки. Це я малював, це Дениса. Отали Дениса, оце багато. А це Денис? Ооо! Так, а бачиш, половина коронавіруса була зеленкою. І половина нього вже отруїлася. Давайте малюйте. Половина коронавіруса вже отруїлася. О, це ручки Дениса. Отруїлася від зеленки. Клас. Там що? Що? Лавер. Ого, почекай. Це ручкою. Ручку. Це головне. Дивись, ти помив. І ти теж потім. Давай ручкою, давай. Ручкою. Покажи, як ти ручкою малюєш. Оп. Ось так. А такі зроби, подолоньки такі зроби. Покажи долоньки. Отут, отут, отут долоньки зроби. Піла палець на дно. Ось так. Ти сюди спускайся на одну сходу. Отак, тут роби. Отак, голіцінка. Ногу роби. А тут потім далі, далі. Давай. Ти спускається, бач. Іншу роби. Долоньку, не на ту. Отак, у цьому місці ще роби. Піла пана сляже на одну. Хто там скусив? Мамку позовсунину. Оце нарешті розмалювали стіну. На мамку позовсунину. Давай ще роби нові долоньки, не на одному місці. Я виходить, я можу, може, квіточку зробити з долоньок? Ну так, виходить вже як квіточку. Їм треба художника запросити, щоб він подорозмальовував ці шедеври. Це навпаки шедеври, ви знаєте, що це ж... Ого! Я потім витираю, думаю, що даремно цю штуку тут тримаю, бач? Тата наш головниці. Сіюрію, конопелечкою, сіюрію, зеленесеньки. Реклама, це Євробачення. Голосуйте за Україну. Голий. Чи... А дивись, які прикольні, наче як волошки вийшли. Ага, дивися, дуже гарні вийшли. Так я не покажу, це буде цей... Ні, вони реально квіти, точно волошки. Це буде, знаєш, ті картини, які дорогі продаються. Вже все можна намалювати. Ми тут просто... Можна, знаєш, як зробити, Юля? Можна отак зробити. Мама. О, до речі, да. Клас! Дуже велика ручка. Клас, синя, клас. Мама. Тато. О, яка синя рука. Ось ти тут лежить. Маленький. Люди, що ти малюєш? А цю карточки шо? Давай, спустись нічі ще зроби. І це турмалін я намалював. А тепер я скажу, що моє знання не почув. Давай ще один нічі. Назвіться жутого. Тут костюм. Його монстра. Ось так. Так, але Денис і Кіталік. Бачите, воно прикольно так наче, як всі. Дуже. Да, воно так гарно. Купара. Купара. Любі, треба ще ця стіна ціла біла. Давай. Три. Чого не на Любчикова говорила?
епічні. На коронавірус. То це ти на малюк зробив. А перегони кропель, я так упорю перегони кропель. Перегони кропель. Перегони. Люди, це ті, що у ванні були. На суспільному. Мої улюблені. Бачиш? Мама, це не малюк, це взагалі перегони кропель. У тих, що я граюся у ванні щодня. Так. Ой. У коті приховай бола. Стой же твой диск з плеч. Рука сивіла на творо. Я роль позрими. Малюємо тепер іншим кольором. Вау! Ой, як малюємо. Крапелюк. Я з вами в ванні збираюся. А це так прикольно. Щось відбулося? Малюй. Хай говорить. Хай говорить, я ж не проти. Ого, що це таке, Любчик? Гірка написав, бачиш? Гірка. У гірка спізнічать. Так, ну що? Зараз буде останній клас. Дивись. Все вирвали, бачиш, ці штуки повирвались. Ой, я зараз вам принесу пісочку. Один, два, три. Ой, яке дерево. Диви. Це Інна знову виграла. Який колосок крутий. Чи ж воно на мене попало? Отак треба було кидати. Блін, як прикольно. Диви, її щось тікає з водоспад. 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 А куди була біла в стеля? Мені тут свердає, але не водоспад. Але як вийшло, наче колосок. Дуже гарно. А це наче водоспад. Тільки треба робити так, щоб все. Але це красиво. Ти скажи, що це ми тут вдома за все робимо? Ми тут живемо на складі. Кибріво попав. Ну будь його на ці картини дивитися. Щодня. Дивлюсь, Денисик, дивлюся. Ми будемо ці картини щодня бачити, тому що ми тобі нема за цим спутати. І цю красу бач. Ну що, останній колір? Тобто і пістачку. А, ну що, пістачку. Точно. А тим часом Денисик знайшов собі цікавіше заняття. О, а він підняв повністю її, бачиш? Купіть! Ти далеко пішов? А вони повністю. Червоний! Я тут готую її останній колір. І наша картина буде завершена. Денис! Коронавірус! Тато художник! Постійно, що Любомир. Та не так, ну що ти робиш? Як Денис робив, встань тут отак, щоб ручка стікала туди і в одному місці весь час стукає. Так, не стукай, просто раз, блін, макай постійно. Тато навчить, Денисик, я думаю. Ще. Ось так. Денисик. Чому він все тече? Ще, хай тече, так треба. Та реально, це саме приємно, що мама казала. Ще пару раз отак пороби. Давай ще не махай рукою, бо це прикольно буде. Ось так, все. Покажи, подивись на мене. Дивись на маму. Ти теж в фарбі? Я ж люблю фарбу. Все. Закупився. Давай напишемо щось. Ну що, тату? Три! Тікай, Любимир, тікай. Ти тут на тому фоні. Дивись, тут класно. Дитина. Ти повільняк їде. Повільняк. А діти, чи тут стоїть? Бачиш, він дуже повільняк. Деякий повільняк взагалі. Краса, да, Денис? Ви тут бачите, Денис, на що схоже? Ти знімаєш?
Продовжуємо наші художества. Ти що знімаєш? Наш, ти чому нас ми вдома на стіні, дивимось? На одній з наших стінів. Стін вдома. Воно один. Один вдома. О, сердечки, точно. Це мама прийшла, почала малювати сердечки. Один вдома. Стін вдома, один вдома. Хто один вдома? Ага, воно один. Хто один вдома? Ти що будеш малювати? Рукою малювати чи кісточкою? Рукою. Якщо рукою, де я захочу рукавчик? Чи кісточку малюєш? Кісточкою тоді. О, такі у нас мечті художества. Наші малюночки. Чекай. Ну що, будемо руки робити? Давайте руки? Давай. Зону рук. Може тут? Мені треба за сьогодні робити урок? Так, щоб мене не була тут. Не місик. Ні, сьогодні. Далі звали цю сторону? А, так. Ні, сьогодні урок. Ой, клас. Мамина рука потекла. Ні, там тут треба цей. Рука, ні. Отак, раз, і рука. А ну, дивись. Потекла рука мамина. Мама! Ну що, погано. Давай, Денисик, теж хочемо. А оця рука вже не потекла. Бачиш? На, Люцик. Не потекла. Ну, це червоний, це гарно. Бо то червоний. Він концентрований, а це таке. Сердечки. Яка в тебе рука багатоколірна, Люцик. Оце тут з цього боку, бачиш? Яка ручка. Гарна. Чим багатоколірна? Ой, мама, картина. А я ляпнув так. Ляпнув зеленим позіром. Ха-ха! Тато, подивись, що я зробив. Один, два, три! О, синій колір, клас. А потім... Знаєш? І отака в нас вийшла зараз стіна. Остаточний поки що на сьогодні варіант. Ось сюди, маєш, туди, отак. Ось. Мама залишила тата з дітьми. А ще з цього боку все покажу. Все